Україну охопила хвиля шахтарських протестів. Гірники вимагають виплатити мільйонні зарплатні борги. На Донеччині перекривають дороги, на Волині відмовляються спускатись у копальню. А на Львівщині навпаки залишилися під землею. Там 75 гірників оголосили безстрокову акцію протесту. Нині під землею на глибині понад півкілометра перебувають 32. Будемо боротися до останнього. Поки не виплатять повністю заборгованість і не обіцянками, якими нас кормили вже не один місяць, не один рік, то вже було. Там того року вже, слава Богу, вчора була річниця, як теж бастувала 6-та шахта. Теж таке же саме було. Обіцянки, одні обіцянки. Пояснити, чому працівникам не платять заробленого, на шахтах нікому. Керівництво або не на місці, або відмовляється давати коментарі. Загалом заборгованість перед гірниками – 1 400 000 000 гривень. Повинні за 3 місяці і плюс август остаток ще, винуждені виходити на протест. Це ж не тільки вугільну промисловість, опустили ніже плінтуса. Енергетики теж не отримують. Їм за август дали, нам не дали, ну не столь важно. Їм 3 зарплати, нам 4. Ми не хочемо кушати. Експерти кажуть, заборгованість зростає через зниження ціни на вугілля. Якщо на початку року сировину продавали за 2200 гривень за тонну, зараз вартість – 1650. Різницю в собівартості має компенсувати держава. В листопаді нардепи внесли поправки в бюджет і майже 1,5 мільярда гривень на виплату зарплати гірникам мали би спрямувати. Але досі гроші не надійшли на шахтарські рахунки. Держпідтримку гірникам обіцяють наприкінці грудня. А до кінця тижня планують перерахувати гроші за видобуте вугілля. Із 116 мільйонів – лише 60, і то кількома траншами. Обіцянкам шахтарі не вірять і повертатися на поверхню не хочуть. Кажуть, що страйкуватимуть, поки їм не виплатять усе зароблене.